Зведення рахунків чи самозаймання? У Чернівцях на вулиці Політаєва зайнявся полум'ям автомобіль депутатки міської ради від фракції «Фронт змін» Наталії Козлової. Цей інцидент не набув би таких яскравих політичних кольорів, якби не бездоказове звинувачення опонентів у підпалі. В автомобілі «Лексус», що у користуванні екс-депутата Чернівецької міської ради Наталії Козлової, яка не потрапила до міськради нового скликання, загорілось моторне відділення. Сталося це близько 5-ї ранку. Пошкоджено тільки моторний відсік та капот, решта автомобіля була врятована. За словами депутатки, пожежу вдалося уникнути завдяки сусідам, які не спали у цей час. Благодаря сусідам, які в першу чергу вони мені сказали, а почали відрами тушити водою тушити машину. Ну, половину машину, да, сгоріла. Основна частина сгоріла, так як вона вже була не зовсім нова, на сьогоднішній день відновлювати нету смисла совершенно. Наталя Козлова каже, це помста за те, що на одній із виборчих дільниць зафіксувала підкуп студентів. Я присутствувала на избирательном участке, на котором проходили именно подкупи студентов. И я составляла эти акты, я их задерживала вместе еще с одним помощником, еще с одним наблюдателем, который представлял там своего депутата. И благодаря этому вот сейчас есть это уголовное дело, и благодаря этому это все расследуется. Лояльні до місцевої влади ЗМІ підхопили цю інформацію та подали її у маси як підпал, випереджаючи висновки правоохоронців. Крім того, голова фракції Народного фронту нардеп Максим Бурбак заявив, що це політична розправа опонентів, маючи на увазі партію «Рідне місто», що зайняла на виборах у Чернівцях перше місце із майже 20% голосів виборців. Минулого тижня через звернення Бурбака та під тиском міністра Авакова озброєні правоохоронці проводили обшуки у квартирах представників цієї партії в Чернівцях. Тепер під час другого туру виборів вони знаходяться під тиском слідчих, що унеможливлює нормальну роботу штабу. А сьогоднішні події називають брудними політичними технологіями. Це свідома провокація. Для цього і було зроблено цей підпал, для того, щоб звернутися знову до Авакова, знову показати це по всіх телеканалах і для того, щоб знову тиснути на рідне місто. Ми не боїмося. Ми не боїмося ніяких розслідувань, ми не боїмося ніяких заяв, тому що ми знаємо, що правда на нашому боці. Підпал напередодні волевиявлення – це гарний привід ще раз нагадати про себе і звинуватити конкурентів задля мобілізації власного електорату та дискредитації опонентів під час другого туру виборів мера Чернівців, говорять учасники виборчого процесу. Я переконаний, що до 15 числа, до дня другого туру, влада влаштує ще не одну провокацію. Ми до цього готові і звертаємося до всіх чернівчан і просимо розуміти, що це все виборчий процес і піар-технології теперішньої влади. На офіційному сайті міської ради декларацію депутат Козлової знайти не вдалося. Щоправда, є інформація про те, що минулого року її дохід склав 265 тисяч гривень. А от у графі «Земельні ділянки та автомобілі» – прочерк. У мене нету каких-то там долгів, у мене нету врагів. Естественно, що це зроблено по політичним мотивам. Інші джерела повідомляють, що власником «Лексус», який загорівся, взагалі є інша людина – приватний підприємець. І версію щодо інших мотивів не варто відкидати. Цьогорічну виборчу кампанію чернівчани називають найбруднішою. Відзначилась вона і нападом на пенсіонера-агітатора від партії «Солідарність». Сталося це 17 жовтня у під'їзді того ж будинку на Політаєво-11. До цього інциденту причетність мала і Наталія Козлова, адже на той час це конфліктувало з її інтересами. Саме депутат Козлова з оточення «Фронту змін» на цьому окрузі під час передвиборчої кампанії активно агітувала за представника Народного контролю. Однак згодом постраждалий пенсіонер просто відмовився надавати свідчення. А щодо приходу Народного контролю у Чернівцях, за яку так вболівала пані Козлова, то він відзначився судовою тяганиною за підробку документів першого номера списку Юлії Савтенко. А що ж до автівки Козлової, то наразі правоохоронці шукають свідків інциденту. Від коментарів поки що відмовляються. Наталя Гаташ, Андрій Дуротюк, Чернівецький промінь.